Доброго дня, 17 година. В ефірі «Суспільного мовника» «Я Поділля». Випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У взятому на дослідження біоматеріалі пацієнтки, яка померла в суботу 1 лютого у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, штамів грипу А і Б не було. Про це Суспільному розповів директор державної установи «Хмельницький обласний лабораторний центр» Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. За його словами, матеріали для аналізів брали у ще живої пацієнтки. Жінка померла від пневмонії. 44-річна жителька Чемеровецького району, яка, за словами головного лікаря Хмельницької інфекційної лікарні Оксани Піддубної, лікувалася в домашніх умовах, далі звернулася в районну лікарню і вже звідти в важкому стані її доправили до реанімації Хмельницької інфекційної лікарні. 11 810 людей захворіли на Хмельниччині за минулий тиждень з 27 січня до 3 лютого на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це каже лікар-епідеміолог державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, захворюваність за минулий тиждень в області зросла ще в майже півтора рази і тепер вища порогового рівня на 44%. Захворюваність зросла практично во всіх регіонах області, окрім Теофіпольського і Кам'янець-Подільського районів. Решта всі знаходяться, вийшли за межі сезонних коливань. Я хочу сказати, що питомо багато дітей серед всіх захворілих складає 67%. Тобто і процес підтримується за рахунок дитячого населення. За словами Лариси Калінер, збільшилася і госпіталізація хворих. Майже 6% осіб, що захворіли на грип минулого тижня, опинилися на лікарняних ліжках. Це, звісно, небагато. 11 тисяч чимось захворілих і там 600 тільки госпіталізовано. Це говорить про те, що, на щастя, не так багато важливих таких ускладнених випадків. Вірусологічна лабораторія нашого лабораторного обласного центру вже підтвердила циркуляцію збудника грипу серед хворих. Тобто вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. У Хмельницькому за останній тиждень продали майже вдвічі більше медичних масок, ніж за увесь грудень 2019 року, каже керівниця мережі комунальних аптек обласного центру Ольга Кадуцька. За її словами, з січня маски користуються підвищеним попитом у покупців. Чи є дефіцит цього медичного пристосування і як допомагають маски у профілактиці ГРВІ та грипу, дізнавалася Неля Шпулак. Тетяна Рахімова щойно купила маску в аптеці. Каже, збирається їхати в громадському транспорті, тому одягне її, аби не підчепити вірус. Стараюся в даний період носити маски у громадських місцях, у громадському транспорті. Збираюся їхати в бібліотеку, тому купила ще одну маску, бо по кашлю стараюся відгороджуватися від, на даний момент від всіх вірусів, які є. Одна маска коштує 1 гривню, на мій погляд, це не дуже дорого, можна собі дозволити. З кінця січня у зв'язку з попитом стали замовляти більше медичних масок, каже керівниця Хмельницької мережі комунальних аптек Ольга Кадуцька. Та додає, мають кількох вітчизняних виробників, які їх постачають. Поки що ми такого, що нам не відпустили або відмовили в замовленні, такого немає. Постачальники в нас різні, хто де є, там і беремо, тому що попит є. За останній тиждень ми продали близько 2600 штук масок. Це переважно українського виробництва, 3 українських виробників маски. В грудні за цілий місяць ми продали 1500, і це був китайський виробник. Зараз масок китайського виробництва немає на ринку. Сімейний лікар Галина Марцонь радить одягати маску хворим, якщо вони йдуть у громадське місце. А от для запобігання вірусам радить її носити короткочасно або часто змінювати. Це короткочасно має бути, до 2 годин максимум маска може бути на обличчі.
Так. Ну і одноразова маска, звичайно, то обов'язково. Треба її мати, де утилізувати це обов'язково, щоб там і знову повтору вдягалася декілька разів. Ну, можна багато разів маску використовувати, знову-таки вона буде ефективна на короткий термін. 2 години знімати маску. І змінювати. І що з нею робити? Ну, прання, прасування, в антисептиках може бути. Ну, це вірус, він термічна обробка її має бути достатньо для того, щоб його не шкодити. За минулий тиждень у Хмельницькій області на грип та гостру вірусну інфекцію захворіло майже 12 тисяч людей, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Та додає, рівень захворюваності вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області, але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. У Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України під час епідемії грипу та гострих вірусних інфекцій рекомендують дотримуватись таких правил профілактики. Мийте руки з милом. Вранці та ввечері під час вмивання вимивайте мильною водою ходи носу та носові пазухи. Протирайте руки вологими спиртовими серветками. Не торкайтеся очей, носа та рота руками, особливо брудними. Не контактуйте з людьми з ознаками захворюваності. Аби себе захистити, одягайте медичну маску, найкраще разову, яку можна після використання викинути. Змінюйте її кожні 2 години. Уникайте місць великого скупчення людей. Повноцінно харчуйтеся, збагачуйте раціон сезонними продуктами, багатими на вітаміни. Не забувайте про природні фітонциди – часник, цибулю, хрін. Неля Шпулак, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. 2 легковики зіштовхнулися на вулиці Валі Котика в Шепетівці. За інформацією начальниці Центру зв'язків з громадськістю Головного управління Нацполіції в області Інни Глеги, 38-річний хмельничанин за кермом БМВ виїхав на смугу зустрічного руху і наштовхнувся на «Шевроле Лачетті», яким кермував 36-річний шепетівчанин, який травмувався та був доправлений до травматологічного відділення Шепетівської центральної районної лікарні. Зі слів Інни Глеги, стан його здоров'я лікарі оцінюють як задовільний. Шепетівські поліцейські розслідують обставини дорожньо-транспортної пригоди. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Хмельницька область входить у 10-ку регіонів України з поширенням онкологічних захворювань, розповідає головний лікар Хмельницького обласного онкодиспансеру В'ячеслав Мороз. За його словами, в середньому приріст захворюваності в рік складає 8%. На сьогоднішній день в області на обліку перебуває більше 35 тисяч населення. Це практично кожний 45-й мешканець нашої області хворіє на злоякісні новотворення. Щоб подивитися динаміку протягом останніх 14-10-5 років, то динаміка захворюваності з кожним роком збільшується. В середньому приріст на захворюваність за рік десь 1,8% у порівнянні з іншими роками. І на превеликий жаль, смертність від онкологічної патології також само збільшується. Хмельницька область входить в 10-ку регіонів, в яких онкологічна захворюваність є високою, і ми займаємо 8-ме рейтингове місце серед всіх регіонів нашої держави. В'ячеслав Мороз додає, найбільш розповсюджені захворювання – це рак грудної залози та рак легенів. Жінок – це рак грудної залози, захворювання, злоякісні захворювання шкіри, злоякісні захворювання статевих жіночих органів. У чоловіків – це рак легень, рак передміхорової залози і рак шлунково-кишкового тракту. У Нетішині на вулиці Висоцького горів автомобіль БМВ. Начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС області Олександр Гулько розповідає, рятувальники караулу 8-ї державної пожежно-рятувальної частини ліквідували пожежу за кілька хвилин. З його слів, в автівці згорів моторний відсік та пошкоджений салон. Ймовірною причиною загоряння, каже Олександр Гулько, може бути підпал. Травмованих та загиблих немає.
До 17 березня триватиме реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, в 2020 році абітурієнти складатимуть 11 предметів. Кожен учасник ЗНО може пройти тест з 4 предметів. Обов'язковими предметами ж є українська мова та література, а також історія України або математика на вибір. Реєстрація на ЗНО безкоштовна. Для успішної реєстрації потрібно підготувати ксерокопію паспорта, посвідчення особи, 2 фото розміром 3×4 і чітко знати перелік тих предметів, які будуть реєструватись. Для такої категорії обов'язковому в цьогоріч для всіх цих названих категорій є обов'язковою здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з 3 предметів. Перший обов'язковий – це українська мова, другий на вибір – історія України чи математика, і третій – по переліку всіх предметів, поданих українським центром. Загалом можна зареєструватися не більше, як на 4 предмети. Серед цьогорічних нововведень – можливість покращити свій бал для студентів вищої освіти, які здавали державну підсумкову атестацію минулого року. Державна підсумкова атестація для них зв'язана з отриманням документа про освіту, саме диплома. Для того, щоб дати можливість їм отримати все ж таки цей документ, Міністерство освіти і Український центр прийняли рішення про те, що такі діти мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів тільки по тому предмету, по якому вони хочуть підняти свій результат. Для випускників минулих років в області діє один пункт реєстрації – Міжрегіональні академії управління персоналом на вулиці Проспект Миру 101А у Хмельницькому. Аби зареєструватися на ЗНО, необхідно посвідчення особи, 2 фото розміром 3×4, ксерокопія атестату або диплому. На Хмельниччині від сьогодні очікується погіршення погодних умов, зниження температури повітря, опади у вигляді мокрого снігу, місцями шквальний вітер до 17-22 метрів за секунду. Ожеледиться на дорогах. Про це кореспонденту Суспільного розповіла завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. В день по області 1,6, в обласному центрі 3,5 градусів з позначкою плюс. 5 лютого переміщення активного циклону з південного заходу спричинить ускладнення погодних умов, мокрий сніг, місцями значний, утворення снігового покриву, на дорогах ожеледиться, і вітер північно-східний, пориви до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Надалі циклон переміститься на північний схід, і до 7 лютого у нас часом пройде невеликий сніжок, температура повітря знизиться вночі до 3-8, в день від 1 плюс 1 до мінус 4 градусів. Наш випуск завершено. Інформаційний підсумок днями підбиватимемо о 19-й годині. Тож, побачимось.